13:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Поки невідомо про положення та зону дії можливого воєнного стану у Хмельницькому. Про це повідомив заступник начальника управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Роман Назаров. За його словами, міська влада надасть коментарі у разі ухвалення рішення Верховною Радою про запровадження воєнного стану. За словами резервіста Збройних сил України, заступника голови Хмельницької обласної ради Валерія Ліскова, після введення воєнного стану громадянам області можуть обмежити права на пересування. Оборонні комплекси області перейдуть у режим військового стану, а громадська оборона – в підвищений оборонний режим. Позачергова сесія Верховної Ради України відбудеться сьогодні о 4-й годині, де депутати розглядатимуть питання введення в країні воєнного стану. Що таке воєнний стан в Україні, визначає закон про правовий режим воєнного стану. Ухвалено його в червні 2000-го за президентства Леоніда Кучми зі змінами у 2015-му. Запроваджують цей правовий режим у разі військового вторгнення або загрози нападу на Україну. Запровадження режиму воєнного часу передбачає наділення військових підрозділів держави надзвичайними повноваженнями. На життя громадян це впливає так. Може бути запроваджено комендантську годину, як у всій державі, так і в окремих регіонах. Тобто для переміщення людям будуть потрібні документи, у деяких випадках – спеціальні перепустки. Працездатні громадяни за необхідності мають працювати на потреби армії чи мобілізуватися до війська, а також віддати військовим своє майно у тимчасове користування під розписку або ж і зовсім. Натомість власник може вимагати у держави компенсації. Крім того, військовики отримують право вилучати техніку, якщо її використання суперечить умовам воєнного стану. Діяльність політичних партій чи громадських організацій заборонено, якщо, на думку військових, вона може шкодити суверенітету держави. Під заборону потрапляють акції, мітинги і волевиявлення, зокрема референдуми та вибори на всіх рівнях, як от президентські, парламентські та місцеві. Військовики контролюють роботу поліграфічних підприємств, видавництв та телерадіокомпаній. Хто контролюватиме, які саме військові підрозділи? Це Генштаб Збройних сил України, яким на час надзвичайної ситуації керує президент України і секретар РНБО, командувачі сухопутних військ, військового флоту і повітряних сил, а також об'єднане оперативне командування, командири полків і дивізій, піхоти, артилерії, авіації тощо. Щоб військовий стан почав діяти, Рада нацбезпеки і оборони подає пропозицію президенту. Його адміністрація готує відповідний указ, президент його підписує, парламент голосує. Необхідно щонайменше 226 голосів «за». Введення режиму воєнного часу не передбачає виконання усіх цих пунктів. Зокрема, вчора опівночі президент Петро Порошенко розповів, плани ввести військовий стан в Україні не передбачають оголошення війни та негайної мобілізації. Нагадаю, учора росіяни стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Шестеро військових поранені. Загалом на облавках їх було 23, повідомив начальник Генштабу. Броньовані артилерійські катери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики захопили, а військових взяли у полон. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора у Хмельницькому поблизу Свободи, 14. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, водій автомобіля «Opel Vectra» здійснив наїзд на припарковане авто «Renault Scout». Водії, що спричинив наїзд, з місця пригоди зник. Обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмованих немає, повідомляє Роман Мартинюк. Американець створив органічну ферму у селі Залісті Донаєвецького району. Про це повідомив священик Римо-католицької парафії села Залісті отець Валентин. За його словами, два роки тому він особисто запросив родину Тейлорів до парафії. Нині американська родина не тільки допомагає селянам, а й навчає органічному виробництву. Все, що ви бачите, це є результат їхньої спільної праці. Для парафії це певний виклик, бо в нас дуже багато хто дуже швидко тікав до Польщі, хотіли низькі заробітки і так далі. А він показував, що тут є достатньо що робити, і треба мати бажання і, в принципі, бачити перспективу. Можна допомагати, можна і заробляти на своє життя, і можна отримувати, крім того, ще і потрібні духовні. Із американською родиною поспілкувалася моя колега Тетяна Ворожцова. Більше про них вона розповість у наступних випусках новин.
Триває реконструкція приміщення під музейний комплекс історії та культури міста Хмельницького. На нього з бюджету міста виділяють 26 мільйонів гривень. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. До нового комплексу перенесуть музеї історії міста, облаштують там музей етнографії, музей Людмили та Миколи Мазурів. Реконструкція музейного комплексу історії та культури міста передбачена нашою програмою «50 кроків, які змінять місто». І загальна вартість складає понад 26 мільйонів. На сьогодні ми освоїли більше 4,5 мільйонів і, думаю, до кінця року ми освоїмо понад 5 мільйонів гривень. Власне, завершення робіт згідно тендерної документації у нас у 2022 році, але ми будемо намагатися якомога раніше освоїти всі кошти, і аби музей відкрився, скажімо, у 2020 році. Різдвяний Хмельницький фотоконкурс із такою назвою відбудеться до новорічних та різдвяних свят. Про це повідомила керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Юлія Сабій. За її словами, конкурс передбачає 5 етапів. За умовами конкурсу роботи ми вже готові приймати з 1 грудня, і прийом робіт буде тривати до 9 січня. Переможці будуть оголошуватися 17 січня на виставці в музеї фотомистецтва, де можна буде оглянути найкращі роботи. Ми будемо мати 4 переможців – це дитяча і доросла вікова категорія, новорічно-різдвяний цикл і різдвяна казка очима дітей. Для участі у конкурсі потрібно заповнити заявку у електронному вигляді та прикріпити до неї свої фото, додає Юлія Сабій. За її словами, один учасник може надіслати до 5 фотографій. Чемпіонат міста з художньої гімнастики відбувся у Хмельницькому. Тривав він 2 дні поспіль. Про це розповідає організатор турніру із художньої гімнастики Олена Рип'йова. За її словами, позмагатись приїхали учасники з різних міст України. Турнір відвідала і моя колега Вікторія Зелінська. Вона розповість більше. Проходять змагання з художньої гімнастики. Участь беруть 22 команди з різних міст нашої країни. У змаганнях учасниками були дівчата від 4 до 16 років, каже організатор турніру Олена Рип'йова. За її словами, метою чемпіонату є обмін досвідом у галузі художньої гімнастики та підготовка до змагань вищого рівня. Переможці в кожній віковій категорії є і в кожній підгрупі, адже художня гімнастика – це 6 видами можна змагатися. І ми розділили, щоб в різних підгрупах була певна кількість гімнасток. Хтось виконує стрічку, яка дуже складна, хтось м'яч, хтось 2 вправи виконує. І по сумі балів ми вже визначаємо переможців. Для мене це відбірковий турнір для чемпіонату області, який відбудеться через 2 тижні. Восьмирічна гімнастка з Дніпра Єва Волчик виконує танець обручем. Каже, художньою гімнастикою займається рік. У Хмельницькому це її 3-тє змагання. Вдалося, і я думаю, що я все зробила правильно. Враженнями від виступу ділиться мама Єви Ольга Іванюк. Я не можу передати словами. Я її молилась, стояла і все. Це дуже важко, чесно. Для кожної мами це випробовування насправді. 7-річна учасниця з Хмельницького Софія Войтович на змагання підготувала 2 номери – із скакалкою та без предмета. Це не перший досвід дівчини на турнірах з художньої гімнастики. Я була в Олександрії 2 рази, в Білій церкві. Кам'янці-Подільському. Вчора я показувала перший танець, сьогодні буду показувати другий танець. Батько Софії Олександр Войтович каже, цей вид спорту донька обрала самостійно та займається майже 3 роки. Такі змагання, вони дисциплінують дітей і дають їм впевненість в своїх силах. Не дивлячись на те, чи будуть якісь помилки, чи ні, все рівно дитина вже морально стійкіша і психологічно підготовлена. Тому переживання, звичайно, є, але вже відноситься до цього трошки інакше, ніж відноситися в більш ранньому віці. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.
Хмельницька філія Суспільного мовника «Поділля-центр» долучається до висвітлення подій у Азовському морі в режимі телемарафону «Суспільного мовлення», який наживо транслюється на загальнонаціональних каналах «UA1», «UA-Культура», «UA-Крим», а відзараз і в ефірах регіональних філій. Просто зараз безперервна реклама, термінові новини та обговорення ситуації з експертами у студії. А у нашій студії ми з вами зустрінемося о 17:00.